Двоє людей загинули і п'ятеро поранені у результаті стрілянини, що сталося напередодні ввечері в Дніпрі. Поліція встановила, гарячої фази тут сягнули кримінальні розбірки. І водночас, як дізналися правоохоронці, серед загиблих і постраждалих кілька колишніх фронтовиків. Зараз поліцейські намагаються затримати одного учасника перестрілки. В області оголосили план «Сирена». І просто в ці хвилини керівництво поліції області дає прес-конференцію. Тож усі подробиці ми розкажемо вже в наступних випусках. Ну а все, що відомо на тепер, далі в сюжеті. Це відео записали жителі проспекту Гагаріна з вікон власної квартири. На літньому майданчику місцевого кафе зустрічалися бізнесмени. Після того, як розмова не склалася, взялися до зброї. Спочатку були якісь звуки, як будто бились бутилки, або стекло, або щось таке. І потім почалися вистріли, очередя іменно серйозні. За словами свідків, перестрілка тривала близько 3 хвилин. Я, коли вибігала, люди були в паніці, а потім, коли вже прибіжала, вже, звісно, ми бачили от... І трупи бачили, і все остальне. І раненого. Одного з учасників сутички вбили. 6 поранених швидкими доправили до лікарні імені Мечникова. Вже на операційному столі від численних ран та втрати крові помер ще один чоловік. На протяжении часу пытались установить сердечную деятельность, но, к сожалению, он погиб. Не удалось. Вот, а сейчас 5 раненых с тяжелыми огнестрельными ранениями. Сейчас оказывается им помощь. Стан 2 тяжкий, стабильный, и стан 3 среднего ступеня тяжкости. Наразі такої наявної загрози до життя немає. Поранення різноманітні, поранення черевної порожнини, поранення кінцівок, вогнепальний перелом гомілки і сліпі поранення м'яких тканин. Стріляли з автоматів та револьверів. Зброю оперативники знайшли біля місця події. Проспект Гагаріна перекритий. Усю ніч там працювали оперативники. Одному з нападників вдалося втекти на автомобілі. В області оголосили оперативний план «Сирена». Конфликт исключительно экономические интересы двух сторон. Со стороны Саакяна и его брата, и вторая сторона, которую сейчас мы устанавливаем, что это за люди. Вже відомо, що в результаті стрілянини загинули Олексій Вагнер, доброволець, колишній боєць 93-ї бригади, та Максим Іващук з 59-ї. Серед важко поранених відомий дніпровський адвокат, також учасник АТО Едмонд Саакян. Його прооперували, у нього 5 кульових поранень. Його стан лікарі оцінюють як тяжкий, але він при свідомості. Розповідає, що в кафе був з братом, який має будівельний бізнес. Доїжджали до брата моєго. Якобы, что он кому-то там должен денег. На самом деле он не должен их. Мы приехали с бумагами разобраться, что вот все бумаги никому денег не должны. Потом подвалило. Сперва был их 1 или 2 человека. Потом подвалила резко толпа. И у одного под курткой я увидел автомат, что у него под курткой. Що відбулося насправді, зараз з'ясовують у поліції. Справу кваліфікували як умисне вбивство. Сергій Ружицький, Лана Медалюк, Євген Кодянцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро.